Вчора о 17:40 до приймального відділення лікарні Мечникова доставлений поліцейський, який під час затримки правопорушника отримав два вогнепальних поранення в обличчя і в грудну клітину. Було проведено консиліум, залучені нейрохірурги, обласний торакальний хірург, всі необхідні спеціалісти, проведена комп'ютерна томографія, рентгенографія. Наразі стан пацієнта середнього ступеня тяжкості, але він стабільний, в свідомості, знаходиться в відділенні політравми. На сьогоднішній день можна сказати, що загрози для життя немає. І попереду в нього дві планові операції з вилучення куль.